Біля цього будинку за адресою проспект Тракторобудівників 88 комунальники почали асфальтувати дорогу, але чомусь зупинилися майже на фініші. Незаасфальтованими залишилося кілька квадратних метрів, з яких уже зняли старе покриття. Місцевих така ситуація обурює. Ну, взагалі-то, по сравненню, як тут одні ями були, то тут стало набагато краще, звісно. Звісно, молодці. Тільки як він буде держатися. Оце я йду і удивляюся. Ну це вже, навіть я не знаю, як це назвати. Ну невжелі отих 2.5 метри не можна було доложити, щоб воно ж вже як тут. Тепер біля гаражу, перед яким новий асфальт якраз закінчується, невеличкий горб із перекопаної землі. Дехто з місцевих ледве стримує себе у виразах і висуває здогадки, чому комунальники зупинили роботи саме тут. А чому так? Тому що у нас везде все робиться через одне місце. Везде, хоч в другому місці аналогічно зроблять. То ж саме, у нас все робить. Чтобы не сказать вслух. Заплатили только по эту сторону, поэтому они только и сделали. Если бы они дальше заплатили, они бы дальше сделали. Проте звертатися до міської влади тут поки не планують. Не вірять, що хтось приїде, щоб заасфальтувати маленький клаптик. Говорять, вирішувати проблему доведеться власними силами. Видно, как-то так решено было, оплачено. Я не знаю, чесно. Ну, я думаю, що це неправильно, треба було зробити повністю. Треба буде знайти тих строїтелів, зустрітися, заплатити. І щоб вони йому доділали. Більше нічого. У міській раді у відповідь на ці докори обіцяють розібратися і перетелефонувати. Проте детального коментаря, чи збираються комунальники закінчувати ремонт, і якщо збираються, то коли, від чиновників дочекатися не вдалось. Андрій Несм'ян, Олександр Воробйов, агентство телевідіння новості.